Сьогодні у Закарпатській області діють 9 метеорологічних станцій. Всі вони, в залежності від місця дислокації, мають певні відмінності щодо роботи. Зокрема, авіаційна метеорологічна станція «Ужгород», яка знаходиться на території Ужгородського аеропорту, насамперед забезпечує польоти цивільної авіації. Кожні півгодини працівники метеостанції заносять дані стану погоди як на землі, так і в повітряних трасах. Швидкість та напрямок вітру, хмарність, туман, температура повітря, видимість та інші погодні явища. І незалежно від того, чи приймає аеропорт літаки чи ні, це не є підставою зупинки роботи, кажуть працівники метеостанції. Ми свою функцію ночами, днями, літають самоліти, не літають, ми однаково працюємо. І в ночний час, і в денний. Якщо летить літак, от літають на Поприть, на Кошице, якщо погода сложна чи що, йдуть на запасний. Це, звичайно, кожний аеропорт від аеропорта залежний, особливо у зимній період. Робота метеостанції полягає не тільки в авіаційній сфері. На території метеомайданчику знаходяться ряд приборів, які в комплексі охоплюють усі можливі погодні явища. Тут вимірюють швидкість та напрямок вітру, температуру та вологість повітря, видимість, рівень опадів і навіть радіації. Заправляється, ставиться сюди, і два дні він просто собі лежить під нашим сонцем, наблюдає. Після цього ми його забираємо, ставимо новий, сворачуємо старий в пакетик і відправляємо. Рівно. На то саме на Рівно, да? Да. На Рівно. Там проходить аналіз осадків, які попадали на цю марлю, і визначається рівень радіації. В цій будці у нас зараз знаходяться два прибори. Це измеритель влажності і термограф. На ленті відмічається просто, яка температура або яка влажність знаходиться, ну, в даний момент часу. Метеостанція працює для аграрного сектора. Зокрема, на спеціальній ділянці метеомайданчика, яка завжди зорана, по центру знаходяться три термометри, які показують наземну температуру ґрунту, а також на глибині 10 сантиметрів. Тут ми заміряємо срочну температуру, максимальну температуру за період 3 години. Так, і термометр Савінова на глибині зараз у нас 10 сантиметрів. Є термометри на 5, на 10, на 12, на 15 і 20 сантиметрів. Зараз у нас согласно плану, термометр тільки на 10 сантиметрів. Найстаріший пристрій, який знаходиться в арсеналі метеостанції, це так званий геліограф. Датується він ще 1959 роком та визначає кількість прямого попадання сонця в період доби. Завдяки спеціальній кулеподібній лінзі та паперовій стрічці метеорологи можуть з точністю сказати, скільки годин у світловому дні Ужгород перебував під прямою дією сонячних променів. Представляє собою просту сферичну лінзу. При движении Солнца по своей траектории эта линза фокусирует и отображает этот фокус на ленте. Лента, соответственно, прожигается, и от количества от силы прожига и длины этих прожиг мы можем судить о количестве облачности, которое было в это время, і сили сонячного світу. Всі дані метеостанції заносяться на цифрові носії. У залежності від приладу, частину цієї роботи виконують працівники, інші ж вносяться автоматично. Дані оновлюються кожні 3 години, для авіації – кожні 30 хвилин. Зрештою, повну картину погодних умов формують синоптики. Ці дані поступають автоматично до нас, ми все бачимо і вітер, і температуру, і хмарність, на якому рівні. Також до нас поступають їхні регулярні зведення, які вони складають кожних 30 хвилин. І в зв'язку з цим ми вже формуємо 9-годинні прогнози по аеродрому. Левова частка приладів застаріла та потребує заміни. Як розповідає керівник обласного центру з гідрометеорології, сьогодні відомство недоотримує належного фінансування, як наслідок це відображається у роботі. І хоч сьогодні в арсеналі метеостанції є й нові прилади, охопити весь спектр роботи вони не можуть, а подекуди їх якість не виправдовує очікування. Важко працювати, обладнання досить проходить значну амортизацію, вдається закупляти тільки одиничні екземпляри нового обладнання. Звичайно, на таку величезну мережу потрібне фінансування разів 5-6 мінімум робити більше. Є нове обладнання, але його абсолютно не вистачає. І зазвичай закупляється обладнання не найдорожче, тобто це зазвичай це українські виробники –
які, в принципі, не мають такої історичного надбання, якихось традицій виготовлення цього обладнання, як, наприклад, обладнання фінів чи німців, які працюють вже більше 50 років на цьому ринку. Інша сторона медалі – кадрове забезпечення. Враховуючи заробітну плату, яка значно нижча за середню в Україні, відомство потребує також додаткових спеціалістів. Робота ж тут вимагає максимальної віддачі 24 години на добу, 7 днів на тиждень.